В Україні дозволили отримання додаткової дози ковід-вакцини. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Відповідно до підписаного наказу отримати третє щеплення від ковід-19 рекомендують людям із ВІЛ-інфекцією, онкологією, а також особам, які перенесли важкі операції або проходять терапії. Хочу відразу наголосити, що мова йде саме про додаткову дозу, а не бустерну. Додаткова доза – це доза, яка вводиться з метою досягнення кращого захисту в осіб, які за станом свого здоров'я, наприклад, імуноскомпроментовані особи, мають нижчу ефективність вакцин у порівнянні з ефективністю вакцин в загальній популяції.